Так, коротше, розклад такий. Так, минутку, може. Їдемо, знімаємо оті ліхтарі попереду. Це Бобровиця. І GSM-вишка запросто може добивати звідти сюди. Хоча це село зветься Музичі. І траса звідси, ось оця, по якій ми зараз їдемо, іде до поворота на Васильків, а звідти прямиком на Одеську трасу. Так що чуваки, які були затрекані в Бобровиці, запросто могли бути затрекані в Музичах, які їхали по цій от дорозі, тільки в інший бік, як ми їдемо зараз. От таке от невеличке спостереження. От світяться будинки, а ми їдемо і просвічуємо, може все ж таки десь побачимо, сподіваюсь. Побачимо, але можемо побачити тіло. З'їзд назад. З'їзд, це ж цей з'їзд, який до річки йде. Ну давай з'їдемо. Якийсь дуже жорсткий, красивий. Ну красивий з'їзд до річки. Зараз ми з'їдемо. Стоп, давай туди. Куди? Куди туди во? Пересвітив. От з'їхала якась машина і одна. Подивіться протектор. Імеється, ребята. Видиш? Оце той перший. Так, оце той. Той. Це... той протектор? Давай, давай вперед. Він? Дивись. Дайте я вийду, подивлюся. А ну подивися ти. Ні, це не він. А той другий, може він. От той другий. От свій другий. Ні, далі. Зараз. Вийде, Тимур. Вийшов. Назад, можеш? Ні, вперед дай, тому лучше його видно. Ще. Оце во він. Блять, похож, да? Стоп, давайте зараз я відкрию ще раз це. Я майже впевнений, що це він. Посвіти трошки.